1, 2, 3, 4, 5, я йду тебе шукати. Саме на грухованки стала схожа кампанія постпраймері «Слуги народу». Кого із сумнівних кандидатів знайшли та виключили зі списків, а хто залишився та має всі шанси пройти в парламент. На закритому з'їзді 7 липня зі «Слуги народу» виключили 7. Работала комісія, по результатам роботи комісії, по людям були... Були винесені пропозиції на з'їзд, і з'їзд проголосував так, як проголосував. Серед виключених троє фігурантів – розслідувань проєкту «Схеми». Номер 71 Роман Боярчук у 2016-му був замішаний у скандалі зі зламом системи Е-декларування. У системі зареєстрували фальшиву декларацію нібито тодішнього члена НАЗК Руслана Рябошапки. Екс-начальника Державного центру кібербезпеки та протидії кіберзагрозам Боярчука вважали відповідальним за технічну сторону підробки електронного ключа. Тепер Рябошапка – заступник голови адміністрації Зеленського, а Боярчук донедавна мав всі шанси стати депутатом від президентської партії. Ще один екс-кандидат, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Михайло Соколов, був присутній на підписанні меморандуму про співпрацю між аграрною радою та Юрієм Бойком. Окрім того, згідно з інформацією на сайтах Федеральної податкової служби та Управління з питань міграції Російської Федерації, він має дійсний російський паспорт. Сам же Соколов від нього відхрещується, каже, відмовився від російського громадянства після 2017 року, коли отримав українське. Колишня номер 170 у списку Анастасія Рагімова у 2014-му виступала на з'їзді опозиційного блоку, а її чоловік Насіб Рагімов у 90-х роках був двічі затриманий за хуліганство та непокору співробітникам міліції. А у 2017-му розшукувався за переховування від досудового розслідування. Також виключили зі списку дружину люстрованого прокурора часів Януковича Дмитра Кавуна Ольгу та одеського підприємця Віталія Вітікача. За власним бажанням покинули списки заступник директора Національного офісу інтелектуальної власності Юрій Баланюк та виконавча директорка Незалежної асоціації банків України Олена Коробкова. Та не лише журналісти допомагали «Слугам народу» знайти недобросовісних кандидатів. Центральна виборча комісія направила партії «Слуга народу» листа з інформацією щодо можливого подвійного громадянства або непроживання в Україні протягом останніх 5 років Олександра Куницького, Андрія Холодова, Михайла Соколова та Валерія Божика. Та окрім Соколова, нікого з них не виключили. Холодов, 22-й у партійному списку, засвітився не лише у списку ЦВК. Кум дружини Віктора Медведчука Оксани Марченко володіє маєтком в елітному центрі Відня вартістю 6 мільйонів євро по сусідству з олігархом Дмитром Фірташем. То, що він є кумом, наскільки мені звісно, він є кумом Марченка, а не кумом Медведчука, все-таки, справедливості раді. І ця інформація, на мій взгляд, не повинна була являтися основополагаючою для включення або виключення людей із списку. Також у списку залишився адвокат Сергій Кальченко. Саме він допоміг російському акторові Федору Добронравому, відомому антиукраїнськими заявами, у суді скасувати заборону на в'їзд в Україну. Це була остання можливість підчистити списки, тож тих, кого не виключили, досить скоро ми зможемо побачити у Верховній Раді.